Україні набрала чинності постанова Кабміну, відповідно до якої чорнобильцям замінять посвідчення. Під неї потрапляють не всі, лише учасники ліквідації аварії на ЧАЕС першої категорії та ядерники другої і третьої. Їх в краї 1300 осіб. Нові, кажуть у департаменті соцзахисту, отримають не всі, лише ті, хто підтвердить власну причетність до ліквідації ядерної трагедії. Для цього слід подати наступні документи. Це має бути наказ. Хто відрядив людину, яка установа, чи це військова частина, чи це якийсь медичний заклад, чи це якийсь АТП, чи інша організація. Має бути період, з якого дня, по який період людина перебувала, тобто термін. Має бути документ, який підтвердить, що людина була, тобто це відрядження з відзнаками і відомість про виплату заробітної плати. Таке нововведення, кажуть у соцзахисті, не їхня вигадка. Заміна посвідчень – ідея самих чорнобильців. Знаючи періоди, де хто пробував в період чорнобильських подій, хто на якій території, хто їздив від якої організації, досить багато звернень було як до обласних структурних підрозділів, так і до уряду, що більшість, якась певна частина людей безпідставно має такі посвідчення. Наразі в соцзахисті уже взялись за перевірку наявних документів зазначених категорій чорнобильців. Кажуть, тим, у кого не вистачає потрібних, дають другий шанс. Ми опрацьовуємо і даємо право звернутися в архів, звернутися в установу, яка працює, може, на сьогоднішній день. Якщо ні, звернутися в інші структури, які могли би підтвердити і подати ті документи. Тому що не виключаємо варіант, що, до прикладу, із 1300 чоловік певна кількість людей не буде мати підстав підтвердити дані документи. У департаменті соцзахисту наголошують, дана перевірка попередня. Остаточне рішення прийматимуть на спеціально створеній комісії. Це буде повноваження обласної комісії, яка створена при обласній державній адміністрації, яка буде очолювати заступник голови обласної державної адміністрації. І до складу входять як представники державних органів влади, так і громадськість, тобто керівники громадських організацій. Комісія планує розпочати свою роботу у листопаді-грудні і завершити до 1 січня 2019-го. З тих пір старі посвідчення будуть недійсні. Оксана Чушкіна, Ігор Плішка, головні новини Хмельниччини.